Третій день фестивалю Best City UA прославився громом і блискавками. Але він ряснів не тільки зливами, а й гучними іменами. Лакуна Койл, Ентер Шикарі, Скорпіонс. Затисався поміж екзотами і майже свій Олександр Васильєв зі Спліном. Якби не вони, то могло би здатися, що фестиваль проходить далеченько від України. Десь там, де раніше ніколи не було СРСР. Та чи було б так краще, хто ж його тепер знає? Оригінальний та буремний третій день змалює наступний щоденник кращого міста. Кому точно сподобався третій день Best City, так це італійському гурту Lacuna Coil. Під кінець виступу вони навіть зі сцени сфотографувались з публікою. А ще пообіцяли обов'язково приїхати до України знову і як можна скоріше. Наша пристрасть до музики – це одна з головних наших характеристик як італійців. Ми дуже відкриті та насправді любимо те, що робимо. Вони на нашій ненці, до речі, вже вдруге, а самі з Мілану. Можливо, хтось думає, що місто проживання зобов'язує їм бути модними, така рефлексія помилкова. Крістіна Сабія не заморочується на брендах і порадах стилістів, аби не втратити власної ідентичності. Так вона сказала журналістам, а ще розповіла, що не курить, багато спить і розмовляє. Солісти Крістіна Сабія та Андреа Феро не слухали в дитинстві Тото Кутуньо, Адріано Челентано та інших відомих естрадних співаків. Lacuna Coil зросла на славетних метал-групах, важкій музиці. А потім, після Озфесту у 2004-му, і самі прокинулись популярними виконавцями альтернативного металу. На мене в основному вплинули блек-вокалісти, бо я люблю співаків, що показують більше почуття, а не техніку виконання. Емоційний італійський метал змінив стриманий російський рок. Олександр Васильєв виступав у переддень власного дня народження. На прес-конференції підтвердив, що кращий подарунок у цей день – увага. Прийдіть ко мені на день народження просто так, без всякого подарка. І це буде найкращий подарок. Куди йти? На день народження. Чи у доброму гуморі, Спліну нікуди було дітися від своїх песимістичних пісень, що звучали на концерті. Бо такий вже він Олександр Васильєв, справжній інтелігент. А кожен інтелігент зобов'язаний бути Куртом Кобейном. Приблизно так і пояснив співак. Ви розумієте, ну, на цій землі така ситуація, що будь-який інтелігентний чоловік чувствує себе тут немножко... и пытается как-то от этого сбежать через чтение, музыку, искусство, науку, производство, путешествия, полеты в космос, как угодно. А далі почалося щось неймовірне.
Вікіпедія називає таке пост-хардкором з елементами різних електронних жанрів музики. За сценою хлопці з Ентершикарі несподівано нормальні та навіть звичайні люди. Хіба що пиво п'ють просто на прес-конференції, але таку поведінку у зірок можна вважати скромною. Англійці були просто приголомшені кількістю журналістів і знімали прес-центр на свої телефони. Я ніколи не був на такій прес-конференції. Я почуваюся якимось політиком. Що привіз на фест найважчу музику на радість поціновувачам, петриківський розпис додому з України не повезе. Ми в основному судимо країни по людям та нашим враженням. Нам не потрібні сувеніри, все в нашій пам'яті. І судячи з сьогоднішнього дня, ми прийшлися тут і всі були дуже добрими до нас. Багато людей підходили і розпитували нас про нашу музику. І думаю, те, що ми точно будемо пам'ятати, це концерт, що ми відіграли. Багато людей навряд чи забудуть таке. Ентершикарі зіграли роль Бон Джові або ж Деф Лепард з Набест-Сіті, як не дивно це звучить. Бо справа в тому, що названі виконавці колись зазвичай були на розігріві у Скорпіонс. Таким чином легенди року просували гурти, що їм імпонують. А от зараз із цим проблеми, кажуть музиканти. Покоління людей, що люблять нову музику та нашу музику, дуже складно поєднати під однією сценою. На якихось фестивалях це вдається, а на якихось – ні. Але сьогодні ми маємо всі шанси на це. Гурт з Італії «Lacuna Coil» нам, до речі, дуже імпонує. Не розійшовся народ з Бест-Сіті після Ентершикарі. Всі залишились чекати хедлайнерів. Щоправда, зерна від полови серед публіки відділив дощ. Частина людей все ж налякалась негодою, а найпалкіші шанувальники лишились. І Клаус Майне з ними був у рівних умовах, співав під дощем. І доки не проспівали Скорпіонс улюблені хіти, зі сцени вони не пішли. Після дощу був ураган. Музика.
Цією піснею фестиваль Best City 2013 і завершився. Року міжнародний фестиваль The Best City UA в Новоселиці під Дніпропетровськом спокушав гостей аж чотирма сценами та різноманітним дозвіллям у так звані тихі години. Поки мовчала музика, говорили музи. Але про їхню роль у житті кращого міста будемо говорити іншим разом. Слідкуйте за нашими щоденниками і буде вам щастя!